Після відпусток і новорічних свят гравці основи київського «Динамо» розпочали новий базовий етап підготовки до офіційних змагань. Традиційно новий робочий рік динамівці Києва починають тут, у клініці «Борис», де перед виїздом на навчально-тренувальні збори до Іспанії проходять поглиблений медичний огляд. У першій групі – 11 футболістів. Друга проходитиме комплексне медичне обстеження наступного дня. Это комплексное мероприятие, потому что очень важны очень многие параметры и показатели крови, и электрокардиограмма, и данные УЗИ различных органов и сердца, и сосудов, и брюшной полости. Поэтому мы в нашей клинике организуем это все на одной базе. Все это проходит достаточно быстро. У нас новое оборудование, мы можем это сделать быстро и качественно. Нападник Артем Бєсєдін вже побував у сімох кабінетах, де оглядався вузькопрофільними медичними фахівцями, здавав аналізи, в тому числі показники крові, та проходив УЗІ-діагностику. Наразі прямує в радіологічний центр, де йому зроблять рентген грудної клітини, визначать щільність кісткової тканини та відсоток жиру. Це цифрова рентгенографічна установка. На кожній касеті електронний чіп, на який фіксується інформація та який читається діджитайзером. Доза опромінення мінімальна. Це пульт керування, консоль, робоче місце лікаря-рентгенолога, звідки дистанційно відбувається діагностика. Наступний кабінет – остеоденситометрії. Тут мають значення первинні параметри організму – вага, зріст, стать і навіть раса. За 5 хвилин сканування визначається відсоток жиру, а також видається результат – норма. Не менш важливо для спортсменів визначити ступінь мінералізації кісткової тканини. За словами Ганни Білих, завідувачки радіологічного центру клініки «Борис», під час огляду у футболістів відхилень чи аномалій виявлено не було. Тож можна братись до інтенсивної роботи. Нагадаємо, 14 січня підопічні Олександра Хацкевича вирушають до Іспанії, де протягом 2 тижнів зіграють 5 контрольних матчів. Ну, поки я, в принципі, довольна. В принципе, все ребята в хорошей форме, результаты обследования пока, во всяком случае, не хуже, чем были в прошлом году. Мы получим еще все результаты обследований, я их все соберу, проанализирую, но думаю, что все будет хорошо, и состояние здоровья позволит им хорошо играть.